Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви і бажаю я. І бажаю я. Нині вчителі не тільки вчать, але й навчаються самі. В Ужгородській школі номер 20 зібралися педагоги із усього Закарпаття. Щоб обмінятися досвідом та опанувати нові методи, як працювати із учнями першого класу за програмою нової української школи, розпочали, як і в звичний шкільний день, першачків із ранкового привітання та ігор. Який настрій, як вийшли до школи у вас? Нахиляються діти, обов'язково вони. Тренери семінару розказують колегам про те, як комунікувати зі школярами та розвивати у них творчість. Зокрема, виготовляти ментальні карти, лепбуки та портфоліо, зміст яких дитина обирає сама чи за допомогою батьків. Бачите, як батьки гарно з дітками це оформляють. Навіть свої фотографії влаштовують, види всіх ігор. Все, чому дітки навчилися. Хто не може лепбук, має малюночок. До портфоліо, до роботи портфоліо долучаються батьки. Вони можуть це робити. Бачите, отак. Так воно робиться, вже заповнили батьки. І далі буде наповнюватися. Різну інформацію об'єднати однією темою, в одній книжечці. Воно також розвиває їхню творчість, самостійність. Коли ще не знають рукописні літери, то щось там друкують, малюють. Тобто воно все в комплексі, все разом навчає дітей. Підготовлене також і робоче місце вчителя. Ми отримали ноутбук, принтер, ламінатори, все, що потрібно для роботи вчителя. Є проєктор закуплено, екран проєктору, все це працює. Таким новим можливостям педагоги не натішаться. Мовляв, дітям легше та цікавіше навчатися, вчителям навчати. Вони хочуть до школи, бо там граються, у них багато дуже наочних матеріалів, які нам уже привезли, по школах роздали, багато букв, магнітів. Ну то, що у нас не було цих наочностей дотепер. Заняття, на яких педагоги вивчають нові можливості у навчанні, проводять вже вдруге. Однак попередньо всі присутні вчителі пройшли онлайн-курси та отримали сертифікати. В новій українській школі батьки мають побачити, що їхня дитина робить і як вона росте у школі, як вона працює, як вона вміє використовувати всі види діяльності. Ну а вчителі вже з новими креативними ідеями будуть демонструвати першачкам, чому самі навчилися вже з наступного навчального року.